Всім привіт! Мене звати Анна Марія, ви можете називати мене просто Марічка. На цьому каналі я вам розповідаю про балет, ну це основна тема мого каналу, а також про фільми, серіали, книги і тощо. І сьогодні, як ви вже, напевно, здогадались по назві ролику, ми з вами поговоримо про балет, а саме про різницю між українським та англійським балетом. Ось тому, що різниці є саме в комбінаціях, в рухах, які ми робимо, і мені здається, це вам буде цікаво послухати, тому що це цікаво, як в інших країнах з балетом. Ось, і так, я сьогодні в своєму домашньому, ось домашньому балетному, балетно-домашньому. Ну, коротше, я одягнулася так, як мені буде комфортно розповідати вам рухи. Я це вам говорю, щоб ви не думали, що я так одягаюся в свої балетні уроки. Ось, ну так, почнемо. Напевно, почнемо ми з турів, тому що тури – це дуже-дуже важливо, це найголовніше, взагалі один із найголовніших рухів в балеті. В чому різниця між українськими турами та англійськими турами? Я буду вам показувати на прикладі турів Андеор. Пусть буде тур Андеор по четвертій позиції. Добре? Тобто, самі тури, вони не відрізняються, тобто всі правила ті самі. Виверні ноги, бедро в сторону і все як завжди. А відрізняється сам препарасіон до турів, щоб ви розуміли. Тому що в Україні в нас є довгий препарасіон к турам. Тобто ми робимо в Україні такий препарасіон. Ми сідаємо, робимо раз препарасіон, стало сіли. Там на полупальці сіли, і потім тур, і тур, і скільки там взагалі можливо. Тобто в нас довгий препарасіон. А в Англії ми взагалі не використовуємо такий препарасіон. Нас просто, ну, як в комбінації, наприклад, ми робимо два батмана тензю, сіли, встали, сіли, і це препарасіон. І потім сіли, і далі тур, і взагалі скільки потрібно турів. Тобто довгий український препарасіон, і просто англійські сіли, і просто ногу вивели. Тому що, не знаю, в Україні ось такий препарасіон роблять в Україні тільки чоловіки. А жінки роблять довгий препарасіон, ну або просто в там шинель, сіли і тур. Тобто в комбінації ми робимо саме довгий препарасіон. А в Англії ми робимо як чоловіки, тобто з коротким препарасіоном. Ви запам'ятали. Також відрізняються руки в турах. Тобто в Україні, коли я роблю тур, я завжди робила руки алянже. Тобто нас вчили, ми повинні встати там, так? Сіли в алянже, сіли там препарасіон і далі тур. Тобто руки в мене були алянже. І далі я сідала і робила там тур. Тобто ось такі руки. Ось, а в Англії роблять всі з круглими руками. Тобто не алянже, а саме круглі руки. Руки, ось бачите, круглі. І ми сідаємо і ось так відкриваємо і сідаємо в тур. Тобто ось так. Тобто в турі це ось так. Ось, тому руки також відрізняються. Але якщо ви в Англії будете робити руки алянже, вам ніхто не буде казати за обарви. Тобто тут всім, не знаю, як це, не принципіально, як ви робите ці руки. Ось тому про тури ми з вами вже поговорили. Положення рук у станка і взагалі положення рук в Англії. Тобто, вибачте мене. Тобто в Англії руки дуже різні. Тобто мене з самого дитинства вчили, що руки не повинні бути високо. Ось так вони не потрібні бути. Тобто не на уровні, як це, плечей. Повинні бути ось тут на цей. Як це діафрагма, і ось так руки виводимо, і ось там ось на такому рівні вони. На рівні діафрагми, ось тут. На рівні талії навіть. Ну коротше, ви розумієте, ось такі повинні бути руки там. Ось такі, тобто трішки вони низько, але все ж таки лікті, все як повинно бути, якийсь не вісить. Тобто все зрозуміло, ось так, все зрозуміло. Це всі правила, як це, соблюдаються. Ось. А в Англії мені вчителька, як це, поясняла по-іншому. Тобто в нас є стіл, так? Тобто в нас є стіл, і ми як робимо дирку в столі, і ось так руки робимо по столу, розумієте? Тобто ось такий рівень повинен бути. Тобто руки в нас від плечей в Англії. Тобто не як в Україні, від діафрагми і ось ось так от, розумієте? А вище. І ось так ми робимо. Тобто у нас руки завжди великі в Англії. В Україні у нас завжди вони маленькі, такі охайні. Мені все моє навчання в українській школі завжди казали, в тебе дуже-дуже довгі руки. Ти повинен їх скорочувати і робити їх більш маленькими. Розумієш, ти ж висока, тобі потрібно робити руки більш
утонченными, ось і як там, ну, короткими, тобто, розумієте? А важі мені всі говорять, випрями руки, зроби їх великими і завжди. Коли я роблю аренже, постійно всі мені кажуть, що в мене ось така рука. І треба ось так, тобто витягнути її на максимум. А в Україні мені завжди казали, зігни її трішечки там. І це було, ну ви зігни її і не випрямляй її ось так, як палку, розумієте? Тобто, і мені було дуже важко підстроїтись під англійські ці всі норми, коли руки повинні бути. Коли руки повинні бути великими, а в Україні повинні вони бути маленькими. Ось тому так. Вибачте, що я вас перебиваю від перегляду цього ролику, але зараз ви можете допомогти мені розвивати свій канал. Що для цього треба зробити? Просто купити мені чашечку кави. Як це зробити? Підіть в опис під цим відео і там буде посилання. Вам не важко, а мені приємно. І це допоможе розвивати мій канал на Ютубі, випускати більше контенту, більше різного контенту, різноманітного контенту. Тому дякую і давайте далі дивитися ролик. Фрапе треба показати біля станка, тому що фрапе дуже-дуже відрізняється від українського. Ось дуже відрізняється. Тобто, українське фрапе. Ну, люди балетні зрозуміють, що таке фрапе, що таке комбінація фрапе. Я зараз вас не буду вчити, що це за комбінація, ну, не за комбінація, що це за рух, що це взагалі таке. Я вам покажу саме різницю між українським та англійським. Так, фрапе, тобто ми знаємо, фрапе українське це. Ось це фрапе називається. Тобто беремо і ось так. Це дуже швидка комбінація. Вона частіше робиться дуже швидко. Ось також є дубль фрапе. Тобто це... Ну так, дубль фрапе. Дубль фрапе, звичайний фрапе. Тобто ми зрозуміли. Ми беремо її на худіп'є і просто вводимо ногу. Вона повинна бути дуже... дуже точно, це дуже швидка комбінація. Ноги повинні просто відлітати, повинні бути іскри. Ось від ніг, як вони швидко працюють. В Англії дуже різне, і мені було дуже важко запам'ятати, що в Англії ми по-іншому взагалі робимо фрапе. Тому що в Англії ми робимо так. Ну або це я дабл вам показувала. Тобто, це дабл, дубль фрапе, а це звичайно. Мені дуже важко його робити, тому що просто я його вчила інакше, зараз це переучується, ось дуже важко. Тобто ви розумієте різницю? Тобто в Україні просто воно туди, сюди, туди, сюди. А в Англії ми робимо з, як це, стопа закращена, я не знаю, це українською, тобто вона не натягнута, а ось така, як це, утюгом, хай буде. Ось і ми робимо ось так, і потім відбиваємо від пола. Прям повинен бути звук. Ну так, повинен бути звук. Тобто це мені дуже було важко це запам'ятати. Ну я не запам'ятала, але дуже важко було робити. Взагалі, коли я тільки-тільки прийшла, комбінація фрапе просто мене вбивала, я ніколи не могла її так зробити, тому що було дуже все швидко і просто. Ні, ноги літали в мене, я не встигала. Ось тому так, це також мені було важко під це підстроїти своє тіло під нове фрапе. Ось також, якщо ми вже говоримо про фрапе, треба згадати петіт батман. Що таке петіт батман? Балетні люди мене зрозуміють, тобто це ось так. Це петіт батман. Ось, тобто. Зараз буду показувати вам різницю. Тому що український петіт батман, тобто в нас сюр де куди п'є, або просто куди п'є. Попереду, ось тут, попереду, бачите? Ось тут. Попереду, або обхватне, ось таке. Попереду, обхватне. І так ми робимо швидко. Так? Оце дуже швидко повинно бути. Так. Також ми робимо на полупальцях це, але вже це в комбінації, як скажуть педагог, так і будемо робити. А в Англії воно відрізняється. І я завжди робила український петіт батман, тобто ось такий. Блін, нагани туди йде. Ось так, тобто. Просто зрозуміло. Ось і мене прям вчителька перенавчала, переучувала робити петіт батман, тому що в Англії він робиться по-іншому.
ми робимо попереду, куди п'є, і позаду. Попереду, позаду. Попереду, позаду. Тобто не обхватно, куди п'є, а саме попереду і позаду. Позаду. Попереду, позаду. І ось так ми робимо. Ось. Тобто не... Тобто так. І це мені завжди не виходило це фарапе на початку. Тому що... Не фарапе, а піті дарман. Тому що... Я просто робила це українське, як воно. Я вже навіть забула, як робити українське фрапе. Ну, петит барман. Чого я кажу фрапе, якщо це тобі? Петит барман це. Ну, тобто. А в Англії просто туди, вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. Позаду і спереду – це в Англії. А в Україні спереду і обхватне. Тобто збоку. Ось таке. Так, ось. А, фуєте, давайте. Давайте фуєте. У мене так враз в роз будуть трішки комбінації. Тому що, ну, я ж вам не буду все, як це по станку все поясняти. Коли, ну, як піде, як вам буду поясняти, так, як мені комфортно, так я вам і буду поясняти, вибачте. Я написала там, як воно йде, яка комбінація за який комбінацію, яка комбінація йде за якою комбінацією. Ось, я писала, як я що згадала, то і вам і показую. Фуєте, о боже. Це моя біль в Англії, тому що та й в Україні, не знаю, мене не так вчили цим фуєте, не знаю, я ще була маленька, коли я була в Україні, я ще була мала, і тому мене не вчили прям дуже вчити це фуєте, тобто мене не вчили. Тобто я пробувала сама там десь з дівчатами по класу, щось там таке, перед уроками, після уроків, але в самому класі я його ще не робила, тому що я була не в тому класі, і в мене був не той вік. Але зараз я прийшла в Англію, приїхала, ось, і тут різний принцип робити фрапе. Ой, фрапе, яке фрапе? Фуєте! Я вже фрапе, фуєте. Фуєте, тобто, яка підготовка до фуєте в Україні. Ми робимо, тобто ми робимо ось так, і це підготовка до фуєте. І тобто так воно і буде. Тобто ми цей рух будемо робити тепер фуєте тільки з туром. І це буде фуєте. Тобто цю річ тільки з фуєте. І тобто воно буде виглядати якось, я не знаю, видно чи в мене тут, тому що в мене мало місця. Тому я спробую. Тобто якось так. Вибачте, просто ви вдаритесь. Ось, тому просто в сторону. І виводимо, в сторону і виводимо, робимо тур і в сторону. А в Англії інший принцип робити фуєте. Мене вчителька вчила, в Англії вчителька вчила мене робити фуєте ось так. Тобто ми сідаємо вперед, в сторону і зібрали. Вперед і в сторону. Вперед і в сторону. І, ну, і зразу вперед, тобто ми не робимо ось так. Просто так. Вперед. В сторону закрили. Вперед, в сторону закрили. І тобто, і виглядати воно потрібно якось ось так. Я зараз обережно буду намагатися це робити зараз. Тобто, вперед і в сторону. Так? Побачила? Я не знаю. Тобто, вперед, вперед, вперед. Ось. Тому так. Тобто, різний принцип фуєте, тому що в Україні в сторону одразу і вперед-назад, а в Англії вперед, в сторону і закрила. Ось. Це дуже... як це сказати? Це дуже різний принцип, як нас вчать робити фуєте. Тому що вони прям знову переучували робити фуєте англійське. Тобто вперед, в сторону, назад. І в Україні нас учить зразу в сторону, як це я вже раніше сказала. Але моя вчителька по балету в Україні казала, що є два принципи робити фуєте. Тобто є через вперед, як ми робимо в Англії, і є в сторону, як вона вчила нас, ну, мій клас український. Ось, і вона сказала, ми робимо в сторону, тому що це більш простіше. А в Англії зразу роблять цю складну річ. Тобто зразу через вперед, тому що це більш важко, тому що треба вперед вивести, і в сторону вивести, і знову закрити, і знову. Тобто це більш важко. Наукою працювати, тому що і вперед, і в сторону, ну, тобто це більш важко. А інший спосіб, легкий, як я робила в Україні, це просто зразу в сторону і закрила, в сторону і закрила. Тому так, різний принцип робити це фуєте.
це дуже важко. Тому і другий спосіб, і перший спосіб, вони дуже важкі. Взагалі фуєте дуже важко робити. Тому так. Італійське фуєте. Якщо ми вже заговорили про фуєте, то давайте і італійське фуєте також обговоримо. Що таке італійське фуєте зараз? Я буду намагатись дуже акуратно це робити, тому що в мене мало місця, і зараз я всі угли відбиваю, повідбиваю, і дуже буде дуже погано мені. Ось, тому я обережно буду робити. Тобто, як ми робимо італійське фуєте? Тобто ми встали ось так. В Україні це український варіант, добре? Тобто ми встали і робимо сюди, і потім ось так проносимо ногу, і фуєте. Тобто фуєте в атітюд. І знову в сторону, і знову в атітюд. Ось, я не знаю, як це. Я повинна була його здавати в екзамені самого класу на пуантах, а я його взагалі не вчила. Тому. Ну, то як це? Мене навчили його робити, я повинна була його здавати. Там складна історія була, ну коротше. Тобто ми зрозуміли, в сторону, в картель і в батстют. В сторону і в батстют. Вони погано вірніше виходить, але все ж таки. В чому різниця? Це був український варіант. Англійський варіант – це… навіть немає ніякого англійського варіанту, просто італійське буде – це в Україні, воно італійське. А в Англії це grand fuite, тобто велике fuite. І ми робимо його просто типу карте, встали і в арабеском сіли. Як типу, так показати. Тобто встали і руки не йдемо прямо в карте, а просто можемо робити в сторону, ось так в сторону і в арабеск. Тобто я не знаю, я так показую, не дуже зрозуміло зараз. Тобто раз. І два сіла. Тобто це англійський варіант. Український варіант – це викарте і ватісют. Ватісют. А англійський варіант – це, як це, більше алюзгон. Ну, трішки воно все ж таки викарте, але алюзгон – це руки алюзгон. І руки не, як це, не як в викарте, а руки просто в сторону, як це. Друга позиція. І в сторону баленже, і просто виводимо в арабеск. Там перший, ну перший зазвичай, ні, третій. Зазвичай ми робимо в третій арабеск. Ось тому, так, різні італійські фуєте. І по-різному називається. Україна – італійські фуєте, Англія – гранд фуєте. Також трішки турів, трішки піруетів різних, тому що я не пам'ятаю назву. Вибачте мене, будь ласка, тому ми не можемо вам сказати. Тобто, в Україні ми робимо турпіке. Що таке турпіке? Це ось це турпіке. Там може бути і турпіке, і дабл, ну коротше. Ось. Тобто ось таке турпіке, тобто ми встали і прокрутились. Зрозуміло. В Англії там інша назва, і вона така мудрена, я вам скажу. Я її ніяк не можу запам'ятати, тому не буду дуже акцентувати на цьому рухі. Рухи на цьому, на цій комбінації, на цьому движенні свою увагу, тому що я не пам'ятаю англійську назву. Ось також, таке, ще один пірует, такий тур, я навіть не знаю, як він українською називається. Мені ніколи не казали, як він називається. Тобто, що, як балетні люди мене зрозумієте, будь ласка, напишіть в коментарях, як це називається, тому що я не знаю. Не в Україні, не в Англії. Таке там в Англії дуже важка назва, дуже важка вам якась назва, яку я не запам'ятала. А в Україні мені ніколи не казали, як вона називається. Тобто. Ось що це за тур? Як він називається? Ну, будь ласка, що це? В мене варіації в Україні був такий тур в кінці варіації. Тобто в мене був тур, і ще один такий тур, і там якась поза в мене була там. Варіація, це була варіація феї смілості. О, я не знаю, як українського не буде. Ось, але мені вчителька Анастасія завжди називала це якось підміняти. От, я скажу російською, вибачте мені, будь ласка. Підміняти ноги, тобто ми просто підміняємо ноги, тобто ми вводимо цю ногу і на цю встановимося, а сідаємо на іншу ногу. Тобто вона просто сказала підміняй, і я підміняла. Типу, я не знаю, як це називається, яка балетна назва цього руха. Ось, так, і ще, коли ми ще знову говоримо про тури,
в Англії в класі Advanced One. Ось у нас є такий рух, я не пам'ятаю, як він називається. Я все просто забула перед відео саме. Вибачте мене, будь ласка, за це. Просто англійський рух такий в нас є. Це також тури, в комбінації турів на пуантах ми його робимо. Тобто ми сідаємо, тобто ось як встали, сіли. Ту-ту, ту-ту, ту. Я не знаю, як він називається. Тобто ми сідаємо, цю ногу переводимо, і ставимо, і переводимо на пуантах. В Україні в нас є схожий рух, але він інший. Тобто ми просто зразу ставимося на пуантах і просто ось так ідемо. А в Англії ми сідаємо кожен раз. Я не знаю, це щось типу баляне чи баляте, ну щось таке. Так, баляне чи баляне, я не пам'ятаю. Вибачте мене, будь ласка. Це тут також схоже щось, але різне в Англії і в Україні. Англія з препарасьйоном, тобто ми готуємось і сідаємо кожен раз. Робимо. В Україні просто вона може сісти і потім просто ось так ідемо. Все. Ось такий різний підхід до однієї самої комбінації, ногою до того самого руху, але я не пам'ятаю, як він називається. Вибачте мене, будь ласка. Рух називається Grand Rond Jeté. Ой, Боже, це такий мудрений рух, я вам скажу, такий він мудрений. Я не знаю, навіщо його придумали, в жодному палеці він не використовується. Ну, типу, біля станка ми його робимо вже ж. Але я не знаю, ніколи не бачила, щоб щось таке робило. Ну, можливо, щось подібне, але саме цей рух я не бачила, щоб вона робила. Можливо, це просто принцип чи якась підготовка до більш складного руху, чи щось таке. Ну, коротше, що це таке? Що таке Grand Rond Jeté? Я вам покажу з цієї ноги. Розуміла, так? Ну, є це андеор, коли вперед ми робимо. Ну, є андедан. Ці балетки мене. Ну, коротше, ви зрозуміли принцип. В чому різниця? Ви мене спитаєте, яка тут може бути різниця? Рух дуже складний, тому що це, ну, рот, розумієте? Ось, ну, всі правила такі самі і залишаються. Рука в сторону або там в третю позицію, як по комбінації. Не відвалюємо всю частину, ребра не відвалюємо, коли робимо, щоб ось так не виглядати. А стоїмо ровно, бедра, все як 4 квадрат, 4 точки. Всі правила залишаються, але сам принцип трішки інший. Тому що як ми робимо в Україні? Ми робимо, робимо цей препарасьйон, це також як препарасьйон, маленький азісюд. І потім, як ми виводимо ногу в Україні? Ми виводимо її. Препарасьйон і далі в цю точку попереду, далі в цю точку позаду і закриваємо. Розумієте, тобто в нас тут дві точки, як така, не знаю, сказати. Ну, дві точки в нас виходять, як така піраміда чи щось типу такого, розумієте? Тобто виводимо вперед, назад і поставили. Вперед, назад і поставили. Зараз я не зробила вперед-назад, зараз. Вперед, назад, поставили. Розумієте, це в Україні ми так робимо, а як ми робимо в Англії? В Англії ми робимо знову такий самий препарасьйон, тобто що мене балетки скользять. Ось так, ми робимо препарасьйон і далі ногу зразу в сторону, просто в сторону, як в аліасгон. Тут немає точки попереду, передні карти, задні карти, ні, просто тупо в сторону і закриваємо, тобто в сторону і закрили. Сторону і закрили. Розумієте, це англійський варіант. Тобто в Україні у нас є дві точки, тобто туди і назад, а в Англії у нас одна точка. Не знаю, як важче робити, як легше робити, не знаю. І то просто різний принцип. Ось, не знаю. Не знаю, і то, важке таке, я не знаю. Важкий рух, ось він не часто використовується, але все ж таки і трішки різний принцип. Брізе. Я прям така, о Боже. Чому? Що таке брізе? Є також два варіанти. Робити брізе в Англії і в Україні. Я дуже-дуже, я знову таки,
переучувалась робити брізе. Я не знаю, як я зможу тут зробити брізе чи ні, тому що в мене скользять ці п'ятки просто. Тому вибачте. Тобто, українське брізе. Є два брізе в Україні. Вперед і назад. Як виглядає брізе? Все вперед. Зрозуміло. Назад. Там руки є такі, руки хай будуть такі. Я не... Так. Ось. І... Тобто вперед і назад. Вперед і назад. За себе поменше багатити. За себе ось так. Ну, коротше. Як ми робимо в Англії? Це український був варіант. В Англії ми робимо тільки... Як це? Екарте? Ну, напевно, екарте. Не карте, а ну алюзгон, напевно, чи карте. Ну це дивлячись, як сказав вчитель. Тобто в Україні, якщо ми робимо, дивимось туди, куди ми йдемо, тобто ось так, чотири точки і ноги роблять вперед. Розуміємо? А в Англії ми повертаємо своє тіло ось сюди. Якщо ми навіть йдемо ось туди, тобто йдемо в ту сторону, то брізе ми робимо також в ту сторону, але не розвертаємось ось так. А робимо ось так. Тобе карте. Розуміємо. І андедан так само. Андедан це мені дуже важко. Хоча ну, андедан може бути і такий. Тобто, зараз я робимо не андедан, а вперед. Тобто попереду б'ємо і позаду. А андедан ми ставимо ногу попереду і робимо назад і вперед. Мені дуже важко виходить, ну, в іншу сторону робити. Тобто, важко мені. І не знаю, чи є в Україні андедан, ну, тобто, чи робимо ми в Україні екарте, балюзгон, як правильно сказати, не знаю. Ось, але ми робимо в Україні, я точно знаю, що ми робимо вперед і назад. А в Англії жодного разу ми не робимо вперед і назад. Ми робимо тільки, в ту сторону відкрите. Тобто, хай буде алюзгон, екарте, як скажу вчитель. Тобто, все відкрите, і ми не вперед ми робимо в сторону, щоб зрозуміло було. Коротше, любі друзі, привіт! Боже, що мені розповідати вам? Я тільки що закінчила знімати цей ролик, який ви тільки що бачите. Ось, і я знаю, можливо, він так внезапно прірвався, ось тому що він вийшов занадто довгий, він вийшов в мене на годину ціло. Тому так. Тому я його вирішила поділити на дві частини, щоб було комфортніше. Тому що я не думаю, що ви витримаєте цілу годину мого розповіду про різницю між англійським балетом і українським балетом. Тому, якщо на цьому відео собереться достатня кількість лайків, вподобайок, переглядів, коментарів, ось, якщо є, тоді я викладу другу частину. І в мене є ще один ролик, який я хочу зняти. Якщо ці дві частини про різницю між українським балетом і англійським балетом наберуть лайки, то тоді я зніму для вас ексклюзивний ролик. Ось так. І я поки що не буду говорити, що. Якщо вийде друга частина цього відео, то тоді знаєте, що в другій частині я вам розповім, що це буде за ексклюзивний ролик. Тому давайте, підписуйтесь, будь ласочка. Мені просто, я серйозно дуже довго робила це відео, і зараз треба ще його ділити, монтувати. Тому, будь ласочка, підписуйтесь, ставте лайки, будь ласочка. Тому що, я сподіваюся, вам буде цікаво. Тому все, давайте лайки, підписки, і чекайте, і подивимось, вийде чи взагалі друга частина.